У пухнастому просторі у місті Малині нині перебувають 35 котів. Це вуличні тварини, яких місцеві волонтери лікують та стерилізують. Також котам шукають господарів. Це в нас гоп-компанія. Ми їх, бачите, вони ще трохи дикуваті. І ми їх відловлювали 2,5 години. Вони нас тікали і все. Цю кицю прекрасно вже забирають додому, але вона ніяк не хоче їхати додому. Ще проходить вона адопцію, звикає до нас, звикає до людей інших, які приходять. Ну, я думаю, що буквально тиждень і вже відправиться. Волонтерка Анна розповідає, допомагають тваринам близько 2 років із перших днів повномасштабної війни з Росією. У нас відбувалася евакуація нашого міста, і дуже багато тварин опинилися на вулиці і в дворах зачинені. І ми почали допомагати їм. Ми залазили в двори, ми допомагали тваринам, відчиняли, випускали на вулиці, їздили, кормили. Ми по всьому місту розставили годівнички, поїлки і так почали допомагати. Анна каже, через велику кількість тварин на вулицях почали займатися їх стерилізацією. Собак нас стерилізують у місті Житомирі. Приїжджає служба відлову, відловлюють, їх там перетримують і повертають назад. А от з котами тяжче, тому що перетримки в нас немає. У нас є місцева ветлікарня, але перетримкою вони не займаються. Тому постало гостре питання, де їх перетримувати, особливо у зимовий і осінній період. Ми розуміли, що ми не притулок. Ми не можемо прийняти абсолютно всіх. Ми просто допомагали, ми бачили критичні випадки на вулицях нашого міста, і потрібно діяти і допомагати, а ми не могли їх забирати, і ніхто не міг забирати себе додому. Тому ми створили котобудинок. Сперше це з тим, щоб перетримувати котів. Але і кошенята, які на вулиці, а попереду зима, холодно, і ми минулого року дуже багато знаходили їх мертвими, тому ми почали забирати їх всіх до себе. Будиночок для котів волонтери купили та облаштували за 2 тижні, говорить Анна. У нас у місті продавався невеличкий гаражик, цей гаражик. Він виставили його в інтернет, і я попросила людину притримати для нас, щоб був момент зібрати кошти. Він коштував 30 тисяч. Я закинула в інтернет, люди відгукнулися, не так швидко, як хотілося, але з'явився таємний спонсор, який оплатив повністю всю вартість будиночку. Ми його придбали, прийшлося його розібрати і скласти заново, все побудувати. Ну і потім почали питання облаштування, тому що, знову ж таки, ці клітки, вони також не дуже дешеві. І тут у нас вже приєднувалися дуже наші містяни, ці всі наші заходи, ми заробляли ці гроші. Анна каже, за 1,5 місяця, що існує пухнастий простір, волонтерам вдалося прилаштувати 20 котів. За рік більше 100 тварин. На їх лікування та стерилізацію збирають донати містян та заробляють гроші самі волонтери. У нас є карточки, рахунки, ми збираємо кошти, донати, ми заробляємо кошти, якщо можна так сказати. Ми проводимо різноманітні лотереї, заходи, нас підтримують люди з виробами, також продають і потім передають нам кошти. Ми так збираємо, тому що ми розуміємо, що перш за все на часі зараз допомога захисникам, але тварини також мають отримувати допомогу від нас, тому що дуже потребують цього. Він хвастається, тому що він також їде сьогодні додому. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.